Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 березня. Сьогодні у випуску. Хвора на кір породілля померла в Сумському перинатальному центрі. Сумчан запрошують взяти участь у розробці проєкту капітального ремонту скверу Шевченка. Поєднання вищої та профосвіти. УСНАО готується до створення навчально-практичного центру. Хвора на кір породілля померла в обласному перинатальному центрі. 24-річну жінку госпіталізували до Боринської лікарні 9 березня. 13-го перевели в Суми з підозрою на кір. Стан її дитини стабільний. Ознак кору не виявили. Втім, інкубаційний період триває, застерігають медики. У Буринській районній лікарні жінку лікували 5 днів. Там встановили попередній діагноз – ГРВІ. Коли запідозрили кір, перевели до обласного перинатального центру. Жінка була через окремий вхід госпіталізована до боксованої палати. І 14 числа зранку було прийнято рішення родорозрішувати жінку шляхом кесарю розтину, тому що був дістрес плода, діагностувався ще на фоні цих симптомів, які вже були у жінки. І тому 14 числа жінка була в цій ж боксованій палаті родорозрішена. В п'ятницю ми отримали лабораторне підтвердження діагнозу кір. Після пологів у жінки діагностували двобічну пневмонію, наростала дихальна недостатність. Вранці 20 березня стан породіллі став критичним. Серцево-легенева реабілітація тривала більше години. Послеродовий період на сьогоднішній день і післяопераційний був 6 сутки. Корь осложнилась тяжелым течением двухсторонней субпатальной пневмонии. К сожалению, на все прилагаемые усилия сегодня 8:45 она умерла. У 24-річної жінки залишилися старші діти. Офіційно в шлюбі вона не була. У немовляти симптомів кору не виявили, хоча інкубаційний період триває. Дитина транспортована до Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. На сьогодні симптомів кору у дитини немає. Дитина знаходиться в задовільному стані під наглядом медичних працівників. Нових пацієнток до 5 квітня прийматимуть лише в міському пологовому. Керівник обласного управління охорони здоров'я підписав відповідний наказ. Закрити на карантин Сумський обласний перинатальний центр, адже жінка хоч і не контактувала з іншими породіллями і дітьми, проте вона контактувала з медичним персоналом, який надає перинатальну допомогу іншим жінкам. Із початку року на кір захворіли 96 жителів області, з них 12 на минулому тижні. Медики вкотре наголошують на необхідності щеплень. Вакцин, говорять, вистачає. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Сумчан запрошують взяти участь у розробці проєкту капітального ремонту скверу Тараса Шевченка. Натомість представники громадськості вважають це марним, адже вносити зміни у проєктно-кошторисну документацію виконавці робіт не будуть через брак часу. Про перспективи оновлення скверу у нашому наступному матеріалі. Сквер Тараса Шевченка розташований у самому центрі міста. З одного боку – соборна, з іншого – корпус університету. Попри це, ремонту він не бачив багато років. 2019-го міська влада вирішила це змінити. На капітальне оновлення передбачили 1,5 мільйона гривень, і за потреби фінансування збільшать. Коштів не треба жаліти, якраз треба врахувати повністю проєкт з заміною освітлення, лавочок, заміною дерев, кущів і відповідно облаштуванням квітників і газонів. Квітами та клінкерною плиткою керамеї вирішили не обмежуватися. До оновлення скверу міська влада долучає громадськість. Готові вислухати пропозиції та побажання, аби зробити його улюбленою зоною відпочинку всіх сумчан. Молодь бачить, як розвиваються публічні простори, які створюються майданчики для публічного спілкування в інших містах. З врахуванням таких пропозицій повинен і реконструюватися сквер, хоч ми називаємо це капітальний ремонт, але кошти міською радою виділені для того, щоб вони були виділені і використані ефективно. Ми сьогодні і зібралися для того, щоб зібрати пропозиції саме на такому етапі, коли тільки ота візуалізація і проєкт насамперед розробляється. Втім, візуалізацію проєкту до сьогодні громадськості не надали. Ну, какая площадь будет реконструироваться? Поточнее, можно? Очень жаль, что вы никаких ни плана, ничего не дали.
где можно было бы поконкретнее поговорить. Покажите городу это задание на проектирование, и тогда мы не будем выглядеть сегодня просто так, как мы выглядим. А что мы обсуждаем? Договір на виготовлення проектно-кошторисної документації підприємством із міста Ірпінь Департамент інфраструктури уклав місяць тому. Його вартість – майже 200 тисяч гривень. Термін виконання цієї роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації – це березень 29 березня. Після отримання цієї відповідної документації департамент міста – буде оголошена процедура публічної закупівлі на будівельно-монтажні роботи. Оскільки робота над проектно-кошторисною документацією вже розпочата і виконати її мають за 9 днів, вносити туди пропозиції та побажання немає сенсу, говорять архітектори. На Прозоро вже готовий проєкт. Через неділю. А що ми з вами обговорюємо? Ми сьогодні не знаємо проєктувальника, не знаємо, на яких умовах підписаний договір, яке завдання на проєктування. І говоримо, от у нас прекрасний случай, я вас розумію, акти роботи не прийняті. Все. Но акт роботи – це составляюча там какая-то. І проведя вот это обсуждение, і навіть ті матеріали, які є, завтра тут же проєктувальник скаже, у мене завдання на проєктування немає, я роботу виконую. Представники міської влади запевняють, час, аби внести до проєкту цікаві ідеї, ще є. Тож запрошують надсилати пропозиції до Департаменту комунікації міськради. Ми зараз ведемо протокол, який буде обов'язково переданий для виконання розпоряднику коштів. І сьогодні ми зустрічаємося з вами якраз дуже-дуже вчасно, коли ми можемо вплинути на ситуацію, і ми на неї впливаємо зараз, повірте мені. Чи врахують побажання сумчан, побачимо у вересні. Міська влада планує завершити капітальний ремонт скверу Тараса Шевченка до Дня міста. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Поліція затримала юнаків, які підозрюються у вчиненні розбійного нападу на сумчанина. Ними виявились учні та студенти навчальних закладів віком від 15 до 18 років. Ввечері 17 березня на лінію 102 надійшло повідомлення від сумчанина про конфлікт з групою невідомих в магазині по проспекту Михайла Лушпи. Сигнал надійшов і від охоронця магазину через кнопку термінового виклику поліції. Потерпілий заявник розповів, що біля торгівельного центру між ним та групою молоді спочатку виник конфлікт. Надалі компанія почала його переслідувати, тобто рухатися за ним. І погрожуючи розправою, один із зловмисників відібрав у чоловіка годинник. Потім компанія накинулася на цього чоловіка та почала його лупцювати. По приїзду поліції всі ці молоді люди розбіглися. Одного неповнолітнього затримали гарячим слідом. У нього вилучили годинник потерпілого. Інших трьох хлопців, які можуть бути причетними до злочину, знайшли наступного дня. Усім від 15 до 18 років. Поліція відкрила кримінальні провадження за статтею «Хуліганство та розбій». Триває досудове слідство. Поєднання вищої та профосвіти. Агробізнес потребує кваліфікованого робітника. АСНАУ має найкращу матеріальну базу для підвищення його майстерності. Вже у вересні у виші запрацює критий полігон, де на сучасній агротехніці набуватимуть практичних навичок учні закладів профтехосвіти. Одночасно тут створять і навчально-практичний центр. СНАУ готує фахівців за понад двома десятками спеціальностей. Це сільське господарство і переробка, і розвиток сільських територій. Найкращі результати, говорить керівництво вишу, демонструють студенти, які мали практичні заняття безпосередньо на виробництві. Такого спеціаліста потребує і агробізнес. Всі питання, які пов'язані з підготовкою робітничих професій, все, що ми напрацювали, як інтеграція влада, бізнес, освіта. Так склались обставини, що дійсно останні десь 4 роки ми активно працюємо з аграрним бізнесом і лінійку інженерних агрономічних спеціальностей ми дійсно підняли до рівня, який, я думаю, що майже відповідає потребам аграрного бізнесу. А що стосується робітничих кадрів, хоч це й не є прямим нашим статутним завданням, ми відчуваємо, що ми можемо допомогти підняти цей рівень, об'єднавши зусилля. Кадри, говорять аграрії, чи не найбільша проблема. І справа не в їх відсутності, а в компетентності.
Нам потрібні трактористи, да. Ті хлопці, які приходять, а вони навіть до нас і не приходять, бо вони не відповідають тим критеріям, які нам потрібні. Ті навіть трактористи, які випускаються, вони мають категорію, ну, класу менших тракторів, які у нас практично не використовуються. От. Тому, якщо аграрний університет цю роботу планує, це дуже важливо. У нас є проблеми однозначно в підготовці кадрів. У нас є проблеми із модернізацією матеріально-технічної бази. У нас є проблеми з підготовкою керівників закладів професійно-технічної освіти. Всі поставлені завдання має вирішити навчально-практичний центр, який створять в СНАУ. Тут, на базі виробничих лабораторій, устаткування яких до дрібниць продумано провідними аграрними компаніями, здобуватимуть практичні навички учні закладів профтехосвіти. З вересня запрацює критий полігон, де навіть взимку можна буде опановувати високоінтелектуальну сільгосптехніку. Головна мета – підняти якість підготовки кадрів. Вони будуть десь в вересні відкривати, так? Іменно цей полігон, закритий полігон – це ізюмінка в Україні. Це ізюмка, я такого не бачила. Десь похоже, якийсь ангарчик, щось таке, і десь могло бути, але це такий масштаб, це німецький повністю досвід, з усім супер. Я вважаю, що місцева адміністрація – це великий поштовх для розвитку професійної освіти і об'єднання всіх зусиль для того, щоб якісно підготовити фахівця. Дуже приємно, що у нас є сучасний виш, який став центром навчання, центром розвитку сучасних технологій і зміг до себе запросити провідних виробників обладнання, провідних виробників машинобудування в галузі АПК для того, щоб наші студенти, і студенти професійно-технічних училищ, і студенти, які здобувають вищу освіту в аграрній галузі, були фахівцями світового рівня, і вони навчалися найкращим, найпередовішим технологіям. Спільне ж завдання обласної влади, освітян та бізнесу – зробити аграрну галузь більш сучасною і прибутковою. Фахівці були дійсно обізнані в усіх цих технологіях, які на сьогодні є на світовому рівні, і впроваджували їх у виробництво, то без такого навчально-практичного центру, який би карбував уже ті знання, які вони отримали на місцях, і дійсно готував того фахівця, який необхіден виробництву, то такий навчально-практичний центр необхідний. Подібних центрів, якщо вони є в Україні, то їх небагато. За словами директора департаменту освіти, досвід має бути поширений і на інші регіони. Тому планують взяти участь у конкурсі на створення Державного центру професійної майстерності для аграрної галузі. Вже опрацьовується проектна документація. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Нова українська школа, ремонти і паспортизація культурних пам'яток. Про роботу міських закладів освіти, спорту, культури за 2018 рік звітувала профільний заступник Сумського міського голови Віра Мотричко. Віра Мотричко відповідає за освіту, культуру, спорт та молодіжну політику. Вона четверта із семи заступників міського голови, які звітують про роботу своїх управлінь. Основним напрямком у 2018 році називає впровадження нової української школи. Забезпечена успішну реалізацію концепції «Нова українська школа» для 3390 учнів, що навчаються у перших класах міста Суми. На ці потреби загалом було використано більше 20 мільйонів. Міським бюджетом було передбачено та виділено 5 мільйонів 800 тисяч гривень. В усіх дошкільних закладах освітньої створено покращені умови для розвитку дітей у групах. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію для будівництва нового дитячого садка, який буде побудований в 12-му мікрорайоні за адресою Інтернаціоналістів, 35. У міському бюджеті вже передбачено 5 мільйонів тисяч гривень. Реконструкція стадіону «Авангард», будівництво дитячих та спортивних майданчиків. У 2018 році на реалізацію спортивних заходів було витрачено понад 36 мільйонів гривень.
Саме головне, я вважаю, що це збереження дитячо-юнацьких спортивних шкіл, мережі і збереження тренерсько-викладацького колективу, що дасть можливість на безкоштовній основі займатися дітям в комунальних закладах міста Суми. Міським бюджетом на утримання 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл комунальної форми власності, в яких працює 108 тренерів, з ними виховуються спортсмени 2040 одиниць, вартість утримання складає 14 мільйонів 418 тисяч гривень, шановні колеги. Тривають ремонтні роботи і в молодіжному центрі «Романтика». На першому поверсі оновлено стелю, санвузли, підлогу. Цього року на реконструкцію центру з міського бюджету передбачено 8 мільйонів гривень. Продовження ремонтні роботи по другому поверху. Ми сподіваємося, що ми в 2018 році все ж таки завершимо реконструкцію. В 19-му році завершимо все-таки реконструкцію «Романтики». Ну, ми сподівалися, що в 18-му, ну, так склалося, що будемо продовжити в 19-му. І наше гасло, я думаю, що всі його підтримують – «Суми для молоді, молодь для Сум». На території Сум знаходиться 221 об'єкт культури. З них 19 – археології, 85 – історії, 15 – монументального мистецтва, 97 – архітектури та містобудування. Кількість паспортизованих об'єктів культурної спадщини зросла на 19,4%. Створено інформаційний сайт, який популяризує культурно-мистецьке життя міста Суми. Вагомих результатів, говорить заступник міського голови, вдалося досягнути завдяки злагодженій роботі міської влади та сумчан. Тому висловлює вдячність за співпрацю структурним підрозділам, громадським діячам, батьківським та профспілковим комітетам. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Освітня і медична реформи. Що вже встигли зробити на Кролевеччині для вирішення соціальних питань, які турбують жителів міста і територіальних громад? Новий державний стандарт початкової освіти, нова українська школа, ключова реформа Міністерства освіти України. Як відбувається процес створення сучасного освітнього простору на Кроловеччині, розповідає голова райдержадміністрації. Ми беремо в цьому активну участь і завдячуючи підтримці і державного бюджету, і обласного бюджету за рахунок власних коштів. Відбувається модернізація і безпосередньо навчальних закладів, це реконструкція і утеплення. Під час робочого візиту на Кроловеччину депутат обласної ради Володимир Горох відвідує Мутинську загальноосвітню школу. В рамках реформи освіти торік заклад було визначено опорною школою для 6 навколишніх сіл. Відтак відбувається розвиток і зміцнення матеріальної технічної бази, інтерактивні дошки, допоміжні посібники – все для всебічного розвитку дитини. Управління освіти обласної державної адміністрації рішенням сесії було виділено з державного бюджету, з державної субвенції більше 400 тисяч для облаштування класів математичного, біологічного напрямку природознавчого для Мутинської опорної школи. Державницька політика, яка в цій галузі, вона підтримується всіляко, в тому числі за рахунок місцевих бюджетів. І на останній сесії районної ради до даної опорної школи було прийнято рішення про створення ще двох додаткових філій. Це на базі Кам'янської школи і на базі школи в села Литвиновичі. Володимир Горох спілкується з вчителями Мутинської школи та дякує за те, що прищеплюють учням любов до української мови. Депутат говорить, невдовзі усі класи школи будуть відповідати вимогам сьогодення, бо діти мають отримати ту освіту, на яку дійсно заслуговують. Це в десятку надрозумних націй світу. Ми входимо, українці. Ви знаєте, IT-технології, айтішників кращих нема. У нас колосальний інтелектуальний потенціал. Це дійсно так і є. Тому я думаю, що з Мутинської середньої школи і стін вийде ще не одна талановита дитинка, яка дійсно щиро прославить і нас з вами, і нашу Україну. Спасибі. Володимир Горох провів кілька зустрічей з виборцями свого округу, а також обговорив разом із головою Кроловецької райдержадміністрації питання медичної реформи. Майже 70% жителів Кроловеччини підписали декларації з терапевтами, педіатрами і сімейними лікарями. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Бережіть себе та залишайтесь за ТВ.